Акція зі збору підписів за встановлення лежачих поліцейських відбудеться у понеділок у 6. Така ініціатива з'явилась після проведення публічної консультації на тему «Чи безпечні дороги для мешканців в місті Шостка?». Обговорення відбулось за участі координаторки ГО «Центр спільних дій» Сумській області Наталії Орлової. За її словами, на даний момент пішохідні переходи біля шкіл в Шостці небезпечні. Що вони не оснащені засобами примусового зменшення швидкості, ввечері немає на них освітлення, і тому, коли пішоходи переходять через дорогу, вони не помічають ні засоб, ні транспортних засобів, ні транспортні засоби їх. І тому було вирішено публічну консультацію звернутися до міської влади. Влада з нами не йде на діалог, тому вимушені насправді звернутися до них вже публічно через акцію. За словами організатора акції зі збору підписів Андрія Грищенка, з вимогою встановити лежачих поліцейських мешканці Шостки зверталися до міської ради навесні. Громадськість вимагала встановити засоби зменшення швидкості біля 9 шкіл міста. І в результаті ми зробили звернення, на яке ми отримали формальну відписку про те, що в 2018 році в бюджеті не було заложено средств на пішохідні установку лежачих полицейских, и вопрос открытый. То есть нам не сказали, не то, что несут его там на рассмотрение там горсовет, не то, что их там установят. Также мы беспокоимся по поводу освещения. Не везде в Шостке на пешеходных переходах есть ночное освещение. И было бы отлично, если бы тоже городские власти установили камеры видеонаблюдения возле пешеходных переходов. Так, за короткое время в Шостке случилось 3 ДТП с травмированием пешеходов на пешеходных переходах. Двое из них это были дети. Що з цього приводу думають представники Шостинської міської ради та деталі події, дивіться у понеділок у наших вечірніх випусках новин. Зазначу, акція відбудеться 8 жовтня в Шостці о 13:30 на площі біля податкової адміністрації.